Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про найсучасніші підходи до сучасного морського акваріуму. Чому особливість даного акваріуму? Це те, що в ньому присутні найсучасніші функції, такі як ліфтована верхня кришка, вбудовані веб-камери, що ви можете з любої точки світу подивитися, що відбувається в вашому акваріумі, а саме головне – за допомогою SMS-функції погодувати ваших рибок чи отримувати абсолютно повні дані про стан вашого акваріуму, таких як pH-контроль, вміст нітратів, а також температура води. Також можна керувати швидкість течії. Ну, технології йдуть вперед, звичайно, це річ не дешева, але для оптових клієнтів, для бізнесменів, для офісів це дуже актуальна річ. Систему акваріуму обладнана всіма технологіями для контролю води, а також електронапруги, вбудовані холодильна установка та акумулятор. Отже, простий риф. Це абсолютно не бюджетний варіант. Але, в принципі, система себе окупає, так як ваші мешканці будуть здоровими і будуть почувати себе в безпеці і в нормі. Так, бачите, за допомогою SMS ми відправляємо SMS-ку словом «Статус», і вам приходить SMS у відповідь з усіма необхідними параметрами. Повністю контроль, система працює нормально, все в порядку. Ну, ось таке чудо техніки сьогодні я хотів вам продемонструвати. Можливо, колись це і стане доступним для звичайного рядового українця. Будемо надіятись на краще. Всім дякую за увагу, дякую, що дивились моє відео. Якщо у вас є якісь питання по морським акваріумам, пишіть їх в коментарях. З радістю дам вам відповідь. Всім пока!